На дні бухти лежить камінь. Звичайний камінь. Сірий, трохи покритий мулом, нічим не примітний. Але якщо підпливти ближче і дивитися уважно, камінь дихає. Його поверхня ледь помітно пульсує. А потім одна з кам'яних виступів повільно відлипає від дна і розкривається в щупальця з рядами присосок. Це не камінь. Це восьминіг звичайний – Octopus vulgaris. І він знав про вас із тієї миті, як ви тільки почали наближатися. Восьминіг – одна з найдавніших форм складного життя на Землі. Його предки повзали по морському дну ще 300 мільйонів років тому, задовго до перших динозаврів. За цей час хребетні встигли з'явитися, розквітнути і частково вимерти. А він просто продовжував вдосконалюватися. Тихо, непомітно, на своїх умовах. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти цю тварину. Не просто перелічити факти, а справді побачити, як вона живе, думає і відчуває світ. Тіло восьминога звичайного – це мантія розміром із кулак дорослої людини і 8 рук, що розходяться від неї в усі боки. Саме в цій простоті – геніальність конструкції. Кожна рука не просто щупальце. Це незалежний орган із власними нервовими вузлами, власною чутливістю і власною здатністю реагувати. Коли він тягнеться до здобичі, центральний мозок не керує кожним рухом окремо. Він задає загальну ціль, а руки самі вирішують, як її досягти. Щось на кшталт того, як ви наказуєте собі налити каву, а пальці вже самі знають, де кружка. Шкіра – окрема тема. Під нею схований цілий оркестр клітин 3 типів. Хроматофори стискаються і розтягуються. Так з'являється колір. Іридофори відбивають світло під різними кутами. Так виникає металевий блиск або переливи. Папіли – крихітні м'язові виступи. Змінюють рельєф поверхні, роблять шкіру шорсткою або гладкою. Усе це працює одночасно. За лічені частки секунди він може перетворитися на шматок коралу, засипаний водоростями, або на рябий піщаний камінь. Не схований за каменем, а сам перетворений на нього. Різниця принципова. Очі у нього – горизонтальна зіниця у формі тонкої щілини. Така форма дозволяє бачити широку панораму навіть тоді, коли голова нахилена. Відомо, що він дальтонік, не розрізняє кольорів так, як ми. Але є підозра, що він бачить колір через шкіру, через ті самі хроматофори, які його створюють. Перевірити це поки що складно. Але факт залишається фактом. Він бездоганно підбирає колір маскування навіть у темряві. Ще одна деталь, яку рідко помічають. Його очі обертаються незалежно один від одного. Поки одне стежить за здобиччю попереду, друге контролює простір позаду. Він ніколи не дивиться тільки в одну сторону. Він – домосід. У кожного є улюблена нора, щілина між каменями, порожнина в рифі, іноді навіть покинута раковина великого молюска. Він повертається туди щоразу після вилазки, облаштовує вхід, притягує камінці й мушлі, будує щось схоже на невисокий мур. Не для краси, для безпеки. Перед норою завжди є купка сміття, рештки минулих трапез. Порожні панцири крабів, мушлі молюсків, іноді кістки риби. Це своєрідна візитка. Зустрів таку купку під водою, значить поряд хтось живе. Вдень він переважно сидить і спостерігає. Хижак, який рухається, видає себе. Хижак, який чекає, невидимий. Це не пасивність, це стратегія. З настанням темряви він виходить. Рухається 3 способами, залежно від ситуації. По рифу і каменях повзе на щупальцях, обмацуючи кожну щілину. На відкритій воді повільно гребе ними, майже медитативно. А коли треба різко тікати, набирає воду в мантію і різко викидає через сифон. Реактивний поштовх, і він уже в іншому місці. У кожного власна особистість. Це не перебільшення.
Науковці, які довго працюють із восьминогами в акваріумах, розрізняють тварин за характером так само легко, як людей. Є сміливці, підпливають до скла і роздивляються відвідувачів із відкритою цікавістю. Є тривожні, ховаються за першої ж зміни освітлення і тижнями не виходять на людях. Є гравці, тягають і перекладають предмети без жодної практичної потреби. Просто так. Одного разу в Сіетлському акваріумі один із восьминогів регулярно обстрілював водою конкретного доглядача. Саме його і нікого іншого. Персонал вирішив перевірити. Одягнули кількох людей однаково. Восьминіг все одно вирізняв потрібного і бризкав тільки на нього. Яку саме ознаку він використовував для розпізнавання, так і не з'ясували. Є ще одна поведінкова риса, яка вразила дослідників – здатність відкривати закриті контейнери. Скляна банка з кришкою, пластиковий контейнер із замком, навіть коробка з декількома кришками. Вони розбираються з усім цим методично. Спочатку обстежують щупальцями з усіх боків, потім починають тягнути, крутити, штовхати, знаходять слабке місце і відкривають. Якщо їжа всередині, наступного разу вони роблять це швидше. Пам'ять працює. Він їсть усе, що менше за нього і повільніше від нього. Краби – основа раціону. Молюски, їжаки, невелика риба, креветки. Іноді інші восьминоги, якщо зустріч відбулася в невдалий момент. Полювання виглядає по-різному, залежно від здобичі. На краба – різкий кидок, накрити зверху щупальцями, наче парасолькою. Краб опиняється в темряві, оточений присосками, і вирватися практично неможливо. Далі вступає в дію дзьоб – єдина тверда частина тіла. Маленький, схожий на дзьоб папуги, він прогризає панцир у найтоншому місці. Через цей отвір вводиться отрута, і краб затихає. З молюсками складніше. Міді або устрицю так просто не розкриєш. Тут є два варіанти. Перший – силовий. Схопити двома щупальцями і тягнути в протилежні боки, доки м'яз-замикач не здасться. Другий – хірургічний. Просвердлити дірку радулою – це такий язик із рядами зубів, і ввести отруту прямо в тіло молюска. Через кілька хвилин м'яз розслаблюється сам. Восьминіг просто чекає. Після їжі – прибирання. Він методично викидає рештки з нори. Панцири, мушлі, кістки – все вилітає назовні. Нора завжди чиста зсередини. Чистота всередині і звалище перед входом. Такий у нього стиль. Окремо варто розказати про отруту. Вона є у всіх видів без винятку. У більшості – слабка, небезпечна хіба що для дрібних крабів. Але є виняток, який варто знати. Синьокільчастий восьминіг. Крихітна тварина довжиною від 10 до 15 см із яскраво синіми кільцями на тілі. Ці кільця не прикраса, попередження. Його отрута містить тетродотоксин, той самий, що і в рибі фугу. Однієї маленької тварини достатньо, щоб убити кількох дорослих людей. Антидоту не існує. Укус практично безболісний, що і робить його особливо небезпечним. Якщо підводний світ вас захоплює так само, як нас, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Щотижня ми випускаємо нові відео про тварин, і кожне намагаємося зробити трохи кращим за попереднє. Більшу частину життя він уникає собі подібних. Зустріч двох дорослих осіб майже завжди закінчується конфліктом. Один із них іде. Але весною щось змінюється. Самці починають шукати самиць. І тут вже не до агресії. Самець демонструє себе, пульсуючи хвилі кольорів по тілу, специфічні рухи рук, повільні доторкування. І якщо самиця не тікає і не нападає, значить згодна. Передача сперматофора відбувається через гектокотиль – один з щупальців самця, яке для цього спеціально змінено. У деяких видів це щупальце відламується і залишається в тілі самиці. Самець відпливає без нього. Воно відросте пізніше. Після запліднення самиці обирає місце для кладки, найбільш захищене, яке зможе знайти. Яйця прикріплює до стелі нори в довгих гронах, схожих на виноград. Їх може бути від кількох тисяч
до кількох сотень тисяч, залежно від виду. З цього моменту її життя перетворюється на одне суцільне чергування. Вона обдуває яйця водою, щоб не задихнулися, очищає від мулу і паразитів по одному, нікуди не відходить і не їсть місяцями. Її тіло поступово витрачає саме себе. До того часу, коли малята починають виходити, самиця вже не може нормально рухатися. Вона ще встигає рухом сифона виштовхати останніх і гине. Самці також не живуть довго після парування. Щось у їхньому тілі вимикається. Апетит зникає, рухи стають мляві. Через кілька тижнів – смерть. Увесь вид живе 1-2 роки, максимум 3. Малята виходять мікроскопічними, розміром із рисове зернятко. Перші тижні дрейфують у товщі води разом із планктоном. Більшість із них з'їдять раніше, ніж вони встигнуть підрости. Але ті, кому пощастить опуститися на дно, вже знають, що робити. Без жодного навчання, без батьків. Просто знають. Весь досвід виду закодований у них від народження. Коли він пливе, його системне серце зупиняється. Не буквально повністю, але під час реактивного руху через сифон воно різко сповільнюється до майже нуля. Це означає, що тіло в цей момент отримує значно менше кисню. Саме тому він ніколи не плаває довго, це буквально виснажує. Натомість повзання по дну майже не навантажує серцево-судинну систему. Тому він і вибирає його для повсякденного пересування. Не тому, що повільний, а тому, що економний. Реактивний рух – крайній захід, а не звичайна поведінка. Його чорнило – не просто фарба. У ньому є тирозиназа – фермент, який при контакті з водою починає хімічну реакцію. Ця реакція тимчасово блокує нюхові і смакові рецептори у хижака. Акула, що вдихнула хмару чорнила, на кілька хвилин втрачає здатність відчувати запахи. А в темній каламутній хмарі, без нюху, вона сліпа. За цей час він уже далеко. Чорнило – це не маскування. Це хімічна зброя, яка б'є по сенсорній системі ворога. У 2009 році науковці зафіксували щось, що до того вважалося неможливим для молюсків. Восьминік збирав половинки порожніх кокосових горіхів із морського дна. Ніс їх під тілом, незручно, підстрибуючи, і лише потім складав із 2 половинок укриття та залазив усередину. Це використання інструментів із відкладеною метою. Він витрачає зусилля зараз, щоб отримати вигоду пізніше. До 2009 року така поведінка вважалася ознакою виключно великих савців і деяких птахів. Один молюск розмістив своє ім'я в тому самому списку. Список тих, хто хоче з'їсти восьминога, довгий. Мурени – головний ворог. Вони проникають у ті самі щілини, де він ховається. Акули, великі баракуди, дельфіни, тюлені і люди. В десятках країн він є традиційною їжею. Перша лінія оборони – просто не бути поміченим. Маскування настільки досконале, що досвідчені дайвери роками занурюються і не бачать жодного. Він є, просто ви дивитесь крізь нього. Якщо маскування провалилося, є чорнило. Різкий викид, хмара, і він уже в іншому напрямку. Якщо хижак уже схопив щупальця, він відриває його. Щупальце продовжує рухатися ще кілька хвилин, звивається, відволікає увагу. Він тікає. Втрачене щупальце відростає за кілька тижнів. І є ще один прийом, значно рідкісніший, але зафіксований. Деякі особини починають імітувати інших тварин. Не просто змінювати колір, а приймати їхню форму і рухатися, як вони. Плоска камбала лягає набік і хвилеподібно рухає краями щупалець. Крилатка витягує щупальця і повільно погойдує ними в воді, як отруйні плавники. Морська змія складає 6 щупалець у нору, а 2 звивається на поверхні. Кожен костюм під конкретного хижака, якого треба злякати. На ріфі у прибережній зоні він – регулятор.
Їсть крабів і молюсків у таких кількостях, що без нього їхні популяції розростаються до меж, коли самі починають руйнувати екосистему. Дослідження в кількох затоках показали, там, де восьминогі вилучили, за 2 сезони значно зросла кількість крабів-деструкторів, які виїдали мальків риб і руйнували молоді корали. Водночас він сам – їжа для великих хижаків. Мурени, акули, дельфіни частково залежать від нього як від стабільного джерела білка. Зменшення його чисельності відчувають і вони. Є й непрямий вплив. Покинуто нора – готове укриття. Після того, як він іде, у його щілину вселяються менші тварини – дрібні риби, креветки, молоді їжаки. Він будує, інші користуються. Такий мимовільний внесок у доступність житла на рифі. Вчені відстежують його чисельність як індикатор стану моря. Якщо популяція стабільна, ланцюг живлення працює нормально. Якщо раптово скорочується, щось пішло не так. Забруднення, перелов, зміна температури. Якщо ви дивитеся нас уперше, подивіться й інші відео на каналі. Кожне про тварину, яка заслуговує на увагу. Натисніть вподобайку, якщо відео було корисним. Це допомагає показувати нас іншим людям. Восьминіг – це тварина, яка змушує поставити незручне питання. Де проходить межа між інстинктом і мисленням? Він не навчається від батьків. Їх немає. Він не живе в зграї. Він один. Але він вирішує задачі, яких ніхто йому не ставив. Будує укриття з предметів, що знайшов сьогодні, бо вони знадобляться завтра. Розпізнає конкретних людей. Грає. Можливо, розум – це не те, що живе тільки в черепі. Може, він може жити і в щупальцях. Дякуємо, що дивилися до кінця. Для нас це справжня підтримка. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!